повітряні сили. Наші вчора ввечері повідомляли про появу ударних БПЛА, шахедів з кількох напрямків у повітряному просторі України. І якраз ввечері 23 січня росіяни запускали ці шахеди із півдня і з південного сходу. Знову ж таки, поки не повідомляється про точні місця запусків шахедів, однак, ймовірно, це територія анексованого Криму і Краснодарського краю, якщо ми говоримо саме про південь. Отже, о 19:45 наші повітряні сили повідомили про декілька груп шахедів на кордоні Донецької і Дніпропетровської областей, і вони рухалися на північ. Ці дрони оголошували також повітряну тривогу і загрозу появи шахедів на Херсонщині, на Миколаївщині, де і збивали, ліквідовували ці дрони. Однак частина їх таки прорвалася у повітряний простір над центральною Україною, у Черкаській області, зокрема, довелося оголосити тривогу, загрозу появи дронів. І на Київщині так само. Крім того, Полтавщина була серед регіонів, де лунала повітряна тривога. І наприкінці вже і в Житомирській області довелося теж оголосити загрозу появи шахедів. Але вже ближче до півночі, о пів на 12-ту, пролунав відбій тривоги в всіх регіонах. Про результати роботи наших сил ППО, зенітних підрозділів, мобільних вогневих груп згодом повідомимо, коли вже повітряні сили підіб'ють підсумки збиття російських шахедів цих дронів над територією України. Ну і крім того, Володимир Зеленський вчора у вечірньому зверненні якраз так само в деталях розповів про масштабний ракетний обстріл росіян по Україні, який відбувся зранку. Знаємо, що більше 40 ракет різних типів росіяни запустили. Дуже багато було балістики, якусь вдалося збити частину цих балістичних ракет, зокрема «Іскандери», вдалося частково ліквідувати, але частина з них таки влучила по різноманітних цілях. Переважно йде мова якраз про цивільні об'єкти, адже постраждали цивільні в Павлограді, в Харкові, мешканці міста, в Києві. Найбільше такі тяжкі наслідки якраз у Харкові були зафіксовані, де було багато загиблих і поранених внаслідок влучання російської ракети. Попередньо Х-22, велика руйнівна ракета, якраз поблизу багатоповерхового житлового будинку, і безпосередньо сам будинок зачепило. Як наслідок, дуже багато постраждалих, поранених. Це десятки і десятки госпіталізованих людей. Ну і так само кількість загиблих перевищила 1,5 десятка людей вчора до кінця вечора. Послухаймо пряму мову президента, якраз фрагмент стосовно наслідків російської атаки. Дорогі українці, українки, перше, щодо російського удару вранці. Майже 40 ракет різних типів, черговий комбінований удар, щоб спробувати обійти нашу систему ППО. Значну частину ракет вдалося збити. На жаль, є влучання. Більш ніж 200 різних об'єктів пошкоджені. 139 тільки будинків, звичайних будинків. 130 людей поранені або травмовані. Усім їм надається необхідна допомога. На жаль, 18 людей загинули. Мої співчуття рідним та близьким. І це число загиблих може зрости. Зокрема, у Харкові досі триває рятувальна операція. Розбирають завали будинку. Звичайна багатоповерхівка, звичайні люди там жили. Просто нормальне життя. Ось що сучасна Росія розглядає як загрозу собі. Ця держава – типовий терорист. І хай там у Росії знають, що український характер вміє бути достатньо далекобійним у відповідь. Російська війна обов'язково повернеться додому, туди, звідки це зло і прийшло, туди, де воно має заспокоїтись. Ось, власне, президент акцентував на тому, що обов'язково Росія буде нести відповідальність за ці обстріли, як і, власне кажучи, відплату у форматі, скажімо так, теж повітряних ударів, які будуть наноситися, та інших операцій, які будуть проводитися на російській території безпосередньо. Так йде мова про ширшу справедливість, скажімо так, уже притягнення безпосередньо до відповідальності кримінальної, міжнародними інституціями, всіх відповідальних за такі атаки. Ну, власне,
власне, на звершення цієї справедливості, такого типу справедливості, доведеться почекати трохи. Ну, але вже можемо працювати по російській території різноманітними засобами вогневого ураження. Це те, на що Росія напрошується. Ось такими ударами і обстрілами, зокрема, Харкова найчастіше. Бачимо, зараз Харків потрапляє під такі удари. Однак учора люди гинули внаслідок російських ракет, їхніх прильотів і вибухів і в Києві, і в Павлограді, і в Харкові. Тобто в кількох регіонах України є доволі тяжкі наслідки цих обстрілів. Загалом 18 загиблих, як озвучив президент Зеленський у цьому зверненні. Ну і бачимо, що вчора надвечір росіяни знову обстріляли Харків, і рятувальники до ранку, очевидно, ліквідовували наслідки цих прильотів, цих ударів по центральній частині міста Харкова. Були пошкоджені знову ж таки житлові будинки, крамниці, освітня установа, тобто цивільні райони, заселені звичайними харків'янами, якби там російська пропаганда не вигиналася, не викручувалася у своїй брехні про те, що вже, виявляється, під багатоквартирні будинки маскують бази перебування якихось найомників. Це брехня абсолютно вже не налазить ні на що, але її продовжує транслювати російська пропаганда. Більше того, деякі російські так звані дипломати навіть на міжнародних майданчиках подібну єресь, подібну брехню несуть. Отож, сталися пожежі невеликої, на невеликій площі, але були загоряння внаслідок влучання російських ракет. Працювало на місці цих пожеж і саме пошкоджень різноманітних об'єктів 6 одиниць техніки, 40 рятувальників вчора надвечір. Тобто, порівняно, ну, менші були наслідки, менш руйнівні, якщо зіставляти з тим, що сталося зранку в Харкові. Однак продовження цих обстрілів, цих атак ми спостерігаємо саме в місті Харкові і в регіоні загалом. Не дають спокою харків'янам. За день, взагалі, за добу тричі місто обстрілювали російські терористи. Працівники ДСНС вчора ввечері, вже внаслідок за результатами нового обстрілу, евакуювали 16 осіб у Харкові, дві дитини серед них. І за попередньою інформацією постраждало 9 людей. Про кількість госпіталізованих не повідомляли, але очевидно, що вони також були. Ну і от, власне, бачимо ми кадри від Національної поліції, від рятувальників, саме евакуації людей, роботи вже на місцях, влучань безпосередньо в місті. Кажуть, що серед постраждалих 4-річна дитина навіть також була. І от, власне, такі вони результати нового обстрілу центральної частини Харкова. Тобто б'ють по різних районах, не лише околиці, не лише Салтівка багатостраждальна, але і центральна частина Харкова, центральна частина міста. Кажуть також, що частково знесло і дах, і наукової установи у місті Харкові, повбивало вікна, фасад будівлі. Отже, дуже багато роботи буде із відновлення саме в місті Харкові. Ну і таким чином росіяни, очевидно, намагаються залякати цивільне населення міста Харкова, аби цивільні евакуйовувалися з міста. Отака стратегія, якщо можна так сказати, ведення війни зі сторони Росії. Власне, на погляд і представників місцевої влади, прокуратури, правоохоронців, які коментують, рятувальників, які коментують ситуацію в Харкові, росіяни саме цього ефекту хочуть досягнути і надалі будуть застосовувати такі ракетні удари. На жаль, ну, зокрема, така заява пролунала від керівника обласної прокуратури Харківщини вчора після вже нового влучання по місту. В Холодногірському районі міста, зокрема, також влучили в офісне приміщення. Тобто бачимо, що цей терор продовжується і прагнуть росіяни досягти того ефекту, власне, масової евакуації з Харкова, аби люди перелякалися, аби жити в Харкові стало нестерпно. І от саме тому така інтенсивність ракетних обстрілів, ударів, переважно застосуванням балістики, але не тільки. От ми бачимо, спостерігаємо по цьому регіону. Крім того, якщо ми говоримо про південь країни, там у Береславському районі Херсонщини відновилися такі рясні масштабні бомбардування з боку росіян. Знову росіяни скидають каби. Вчора 6 авіабомб керованих впало в Береславському районі і вибухнуло. На жаль, загинула місцева мешканка, місцева жінка. І от якраз теж у обласній адміністрації військові Херсонщини повідомляють, що значно інтенсивнішими, якщо ми говоримо про минулу добу, стали ці бомбардування. Село Шляхове постраждало від цього бомбардування. Бомба влучила в будинок і, на жаль, загинула внаслідок цього російського удару.
Сквайру, 60-річна місцева мешканка. Така у нас інформація з півдня країни. Отже, знову ж таки, бомбардування Херсонщини продовжилося. Якесь було затишшя короткочасне після збиття російських Су-34 бомбардувальників над Чорним морем. Але бачимо, що до цієї от саме практики бомбардування росіяни повертаються. Крім того, у нас є кадрові призначення, про які варто сказати. Йде мова, знову ж таки, про регіон прифронтовий, частково окупований, про Запорізьку область. Кабінет міністрів вчора призначив мера окупованого Мелітополя Івана Федорова головою Запорізької обласної військової адміністрації. Про це рішення стало відомо увечері вчора. Ну і повідомив про нього представник Кабміну у Верховній Раді Тарас Мельничук. Призначено Івана Федорова Івана Сергійовича головою Запорізької обласної адміністрації і звільнено натомість Юрія Анатолійовича Малашка із посади голови Запорізької обласної державної адміністрації. Таке офіційне повідомлення від Кабміну. Знаємо, що Мелітополь окупований росіянами. Іван Федоров був головою, міським головою Мелітополя. Росіяни його навіть викрадали і вдалося врятувати, визволити із російського полону мера українського міста. Він відмовився співпрацювати з окупантами. І, власне, це стало причиною викрадення, тиску, залякування, навіть якихось таких психологічних тортур. Але вдалося згодом у березні 22-го року Івана Федорова обміняти на 9 російських військовополонених. Ну і тепер уже колишній очільник Запорізької ОВА Юрій Малашко, він обійняв посаду, як ми знаємо, в лютому 23-го року, тобто минулого року, а до того виконував обов'язки антитерористичного центру при Службі безпеки України. Про причини такої кадрової ротації наразі ніхто не повідомляє, ну, але от маємо нове кадрове призначення, вже тепер якраз Іван Федоров буде виконувати роботу очільника Запорізької ОВА, Запорізького регіону і от області. Ну і, власне, тим часом, поки в Україні відбувається ліквідація російських обстрілів, маємо сказати, що продовжуються також польоти і вибухи дронів і над російською територією. Тобто удари у відповідь відбуваються, але відбуваються вони саме по об'єктах мілітарного призначення, воєнного призначення в різних російських регіонах. І ось цієї ночі росіяни знову намагалися спіймати якусь кількість дронів над Орловською тепер областю. Про це повідомляє так зване Міністерство оборони Росії. Знову вони пересікли попитку, що називається, це їхнє постійне формулювання. Утром пресічена попитка київського режиму і так далі. Знову ж таки, вони помітили якусь кількість дронів самольотного типу. І вони, ці дрони, летіли по об'єктах на території Росії, на територію Орловської області. Нібито було збито засобами ППО 4 літальних апарати. Важко, знову ж таки, вірити у такі повідомлення про те, що всі дрони були збиті, що їх було саме 4, а не більше, чи менше, чи інша кількість, оскільки це російське Міноборони вкрай ненадійне джерело, що називається. І вже буквально днями ми бачили, коли росіяни повідомляють про ліквідацію всіх дронів, а згодом з'ясовується, що ці дрони при так званій ліквідації скидали боєприпаси влучно на нафтобази в тих же Клінцях Брянської області. Нафтобаза 12 годин горіла, аж поки не вигоріла. У Ленінградській області, у Слуга, Петербург безпосередньо, територія порту, так само відбувалися влучання дронів по резервуарах, місцях зберігання нафти, газового конденсату тощо, та й по інших стратегічних об'єктах, підприємствах на території Росії теж ці дрони успішно прилітали, вибухали. Та й пороховий завод, і завод з виготовлення панцирів ЗРК, і так далі, і так далі. Тому ми бачимо, що така системна робота безпілотниками по російській території триває, відбувається і далі. І хочеться просто таки побажати усім причетним, нашим спецслужбам, тим, хто планує і здійснює такі операції, влучності, ефективності, успішності, наснаги, і аби ресурси ніколи не закінчувалися, аби дронів було багато і просто таки нескінченна кількість їх летіла по території Росії, по території ворога, влучала по різних об'єктах. В Челябинській області тим часом сталася велика масштабна пожежа. Вона нібито не пов'язана абсолютно із якраз появою дронів у повітрі над Росією.
Однак бачимо, що ані доби на Росії не минає без таких пожеж масштабних на тисячі квадратів. Знову горить новий об'єкт. Цього разу йде мова про меблеву фабрику. До речі, меблеві фабрики доволі часто горять на Росії, як і склади, як і торгово-розважальні центри. Це такі об'єкти, чому завжди у зоні ризику. Ну, очевидно, тому що матеріали, з яких виготовляють меблі, вони легко займисті дуже часто. І от в цьому випадку вогнем охоплено більше як 3,5 тисячі квадратних метрів площі цієї фабрики. Про 3600 метрів повідомляють у російському міністерстві з надзвичайних ситуацій. Залучили близько двох десятків одиниць техніки, аби це погасити. Ну і бачимо, що Росія продовжує горіти. Може, вони так гріються у 20-30 градусні морози. Це такий новий спосіб підпалювати великі об'єкти, аби можна було погріти руки, що називається. Ну, а якщо ми говоримо про операції українських спецслужб на російській території, які, власне, спрямовані на знищення стратегічних різноманітних об'єктів і засобів ураження, ведення війни з боку Росії, то головне управління розвідки розкрило деталі операції зі знищення літаків Ту-22 в Росії раніше у Новгородській області на аеродромі Сольці. От на веб-сайті ГУР, на офіційному сайті ГУР з'явилася інформація про Олега Бабія, героя України, полковника головного управління розвідки, який раніше загинув під час виконання бойового завдання у Новгородській області. Про цю операцію абсолютно таку блискучу, скажімо так, і несподівано, багато говорили, розповідали, але тепер ми знаємо, що в ході виконання цього завдання були і втрати, і, зокрема, Олег Бабій, український полковник, загинув якраз під час виконання того завдання. В тому бою підрозділ нашого полковника знешкодив, знищив три ворожі літаки, стратегічні бомбардувальники Ту-22. Ось ми маємо, власне, і фото і тих подій, які просочилися згодом якраз в інтернет, в мережу. І якраз в ГУР на своєму сайті описують деталі цієї операції. Кажуть, що на рахунку полковника Бабія, його групи, 9 успішних розвідувальних виходів у тил противника, 12 спеціальних заходів із організації забезпечення руху опору на тимчасово окупованих територіях. Але от якраз це завдання було надзвичайно важливим і складним. 600 кілометрів у глиб Росії, російської території довелося зайти і здійснити, власне кажучи, знешкодження, знищення оцих літаків. При відході групи зав'язався бій, власне кажучи, прикриваючи відхід своїх побратимів, членів, учасників цієї групи диверсійної, яка знищувала російські літаки. Олег Бабій якраз прикривав їхній відхід і загинув, був смертельно поранений. От і за цей подвиг, за цю операцію, яка, власне, відбулася 30 серпня 2023 року, за цей подвиг Олег Бабій був нагороджений найвищою українською відзнакою, нагородою, званням Героя України. Світла пам'ять, шана нашим усім героям, полеглим на цій війні. І от пам'ятаємо, власне, серед них і Олега Бабія, який здійснив дійсно таку історично важливу операцію із нанесення якраз шкоди російській авіації, тим знищивши ті літаки, які бомбардують Україну, які запускають ракети крилаті по Україні. От внаслідок цієї операції на 3 таких літаки в Росії стало менше.